Таких майстрів на всю країну не більше 50. Вони створюють полотна не фарбами і не крейдою. У їхньому арсеналі звичайні кулькові ручки. Маргарита Феліс пише у такій техніці вже не перший рік. Дебютну виставку під назвою «Pen Heart» представила у Дніпрі. Про незвичайну техніку малювання та чому авторка обрала такий стиль – далі у сюжеті. Презентуємо персональну виставку. Дуже На виставці «Pen Heart» представлено 43 роботи. Головна задумка експозиції – показати, що навіть при мінімум можливостей можна отримати максимум результату. Цікавість цієї техніки в тому, що все-таки це велика кількість штрихів, яка наноситься на папір. І треба ще розуміти фізику кольору, тому що мій інструмент – це звичайні 12 кулькових ручок. І мені треба змішати колір, я не маю права на помилку. І за рахунок цього треба зважено і так от поступово, акуратно малювати. Графічні роботи намальовані по-особливому – технікою кулькової ручки. Це бюджетний та мобільний інструмент. Так пояснює вибір незвичної зброї для малювання Маргарита. Це дуже витончена, насправді, і дуже складна техніка, у якій працює, ну, скажімо, у цьому напрямку. Працює достатньо велика кількість людей, але здебільшого працюють все ж таки в монохромі, тобто в чорному кольорі або там в синьому, ну тобто в якомусь одному. А от така поліхромія, причому вдала поліхромія саме для кулькових ручок, це техніка, у якій працює, ну, в Україні від сили людей 50. Авторка малює портрети знайомих або відомих людей. Також Маргарита любить зображати тварин. Одну з робіт присвятила своєму коту, який, на жаль, вже пішов на райдугу. Зазвичай на одну таку картину авторка витрачає до 6 кулькових ручок. Дуже унікальна картина, яка зроблена шариковою ручкою, я такого в житті ніколи не бачив. І для мене, коли я смотрю, це як будто навіть непонятно, що нарисовано, як будто хтось печатав, або, допустим, якась графіка, все остальное. Просто коли ти знаєш, що це людина нарисувала вручную, це просто вдохновляють. Хоча я творчески не дуже, як би, соответственно, в картинах, але от ці картини, просто смотриш, вони настільки живі. Для мене це нове впечатлення. Пише незвичні картини Маргарита вже майже 10 років. Поціновувачі творчості кажуть, за цей час полотна змінилися. Збільшилася кількість деталей, гамма кольорів. Я замічаю різницю між роботами, да, коли вона починала і коли от останні роботи. Птички мої зараз любимі. Там багато деталей, дуже багато переливів цвітів. Просто по відчуттям, вони мені дуже подобаються. Виставка «Pen Heart» триватиме до 11 вересня. Вхід вільний. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».